Міністр національної оборони Канади анонсувала купівлю у Сполучених Штатів зенітно-ракетного комплексу NASAM та боєприпасів для нього з подальшою передачею Україні. Надання цього ЗРК буде першою канадською допомогою системи ППО для України. Ця допомога на суму приблизно 406 мільйонів доларів США базується на додатковій військовій допомозі Україні на 500 мільйонів доларів США, про яку прем'єр-міністр Джастін Трюдо оголосив 14 листопада 2022 року, та заснована на постійній військовій підтримці Канади Україні, включаючи навчальну місію, операцію Unifier, передачу бронетехніки, артилерії, безпілотників і зимового одягу, а також постійної роботи королівських ВПС Канади з транспортування військової допомоги, наданої Канадою, членами Альянсу та партнерами, що направляються в Україну.